Я хотів би, перш за все, всіх славутичан, моїх дорогеньких, скучаю за вами, але роблю свою справу. Все відбулось нормально. І привітати з наступаючим роком. Цей рік шалений був рік, дуже шалений, і закінчується. Але Славутич молодець, витримав. Славутич є ресурс, ресурс непоганий, тільки треба максимально навчитись, щоб його ефективно використовувати. Працює закон, і бюджет нормальний, і обласний бюджет допомагає в спільних проєктах. Тому все є для того, щоб успішно розвивати. І це саме головне. Хотів би побажати, перш за все, що саме головне в житті. На собі перевірив. 70 років не хворів і тут дожився до лікарняного. Хотів би побажати, перш за все, самого головного в цьому житті – здоров'я. Здоров'я, здоров'я і здоров'я всім. Далі буде робота, далі буде щастя, будуть діточки. Все буде, але перш за все – здоров'я. З новим наступаючим роком, щоб він був набагато краще, ніж минулий. І так вперед, вперед до покращення життя, до високого рівня і якості життя. Дорогі славутичани, наступає Новий рік. В році, що минає, Славутич був найпершим в багатьох соціально важливих проєктах. Це і безбар'єрне місто, це і велике будівництво, це і творчі злети молоді з всієї України і з всього світу. Я бажаю вам в наступному році дихати вільно, щоб вам було світло і тепло на душі і в ваших оселях. Здоров'я вам і всього самого найкращого. Ваш народний депутат Ольга Василевська-Смаглюк. Дорогі друзі, шановні славутичани, останні години 2021 року. І вже за мить цей рік стане історією. Історію нашої країни, історію нашого міста. 2021 рік точно відрізнявся від свого попередника 2020 року. Ми вже адаптувались до пандемії, навчились цим жити. Але 2021 рік точно підтвердив нам те, що найголовніше в нашому житті – це наші родини. Це наші близькі, це наші друзі, батьки, діти, всі ті, хто оточує нас. І давайте всі разом привітаємо один одного і подякуємо нашим батькам, нашим дітям, поспілкуємо з ними, зателефонуємо тим, хто не поруч з нами, але чекає на цей дзвіночок. А ще я хочу подякувати всім нашим комунальним службам, хто створює комфорт в нашому місті, хто робить його зручнішим, всім управляючим компаніям за вашу наполегливу працю, за ваш труд. Звичайно, ми дякуємо нашим освітянам, які зуміли адаптуватись до нових викликів і проявити справжню відповідальність. І сьогодні славутичські школи працюють в звичайному режимі. І цей режим набагато якісніший для освіти наших дітей, для їх розуміння світу. А наша молодь прекрасна, вони чудові, вони створили нові проекти в цьому році для Славутича. Я їм дякую за це також. Звичайно, ми не можемо не подякувати нашим медичним працівникам. Вони, як завжди, залишаються на передовій в боротьбі з коронавірусом, в процесі вакцинації. Дякую вам щиро. Дякую за те, що ви цей рік дали нам можливість відчувати себе захищеним. Також дякую соціальним службам за вашу підтримку для тих людей, які потребують її. І слово «безбар'єрність» стало вже просто синонімом якості і комфорту в Славутичі. Звичайно, в рік 30-ї річниці незалежності нашої держави, незалежності, яку сьогодні треба відстоювати зброєю в руках, ми маємо подякувати нашим захисникам, нашим оборонцям, тим, хто на передовій, тим, хто допомагає, нашим волонтерам, правоохоронцям, всім тим, хто захищає незалежність нашої країни. І в рік 35-ї річниці Чорнобильської трагедії ми не можемо не згадати про наших ліквідаторів, про тих, хто захистив світ від Чорнобильської катастрофи, від чорнобильського лиха. 35 років об'єкту укриття, і дякую всім тим, хто долучився до його будівництва, а далі до ліквідації всіх інших наслідків аварії. Здоров'я вам міцного! Тримайтесь! Звичайно, ми дякуємо всім нашим працівникам енергетичної сфери. Чорнобильська атомна електростанція, Атомремонтсервіс,
А також приєднуємось до цих привітань з військовою частиною 3041, які забезпечують безпеку на об'єктах в Чорнобильській зоні. Ви справжні професіонали своєї справи. Ми дякуємо нашому бізнесу за те, що ви створюєте робочі місця і за те, що сплачуєте податки до місцевого бюджету. Це саме за ваші кошти, за кошти підприємців, за кошти всіх підприємств міста ми створюємо той комфорт, який сьогодні є. Ми допомагаємо тим людям, які потребують нашої уваги. 2021 рік Славутич – мала культурна столиця України. І я хочу подякувати всій команді, яка долучилась до реалізації цього масштабного проєкту, бо такого в Славутичі, ну, принаймні, вже давно не було. Незважаючи на всі обмеження і всі негаразди, ми провели чудовий культурний рік в нашому місті. 2022 рік – відкрита чиста сторінка історії. І я хочу побажати, щоб ця сторінка писалась нами з вами разом. Щоб кожен в цю сторіночку вніс свою частинку, частинку емоцій. І щоб ці емоції були позитивні. І щоб з таких маленьких сторіночок кожного з нас складалась велика історія міста Славутича. А згодом і велика історія нашої України. З прийдешнім Новим роком вас, з Різдвом Христовим, здоров'я, миру, злагоди і всього-всього найкращого вашої родини. Святом! Лагоди і миру. Добра, достатку і тепла в родині. Всім в новому році любові і міцного здоров'я. Добрий вечір, господарю. Добрий вечір. Ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір. Ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір. Ми принесли Богу дари. Ми всі раді, щасливі, славимо Бога всім іменні. Щедрий вечір, святий вечір, славимо Бога всім іменні. Щедрий вечір, святий вечір, славимо Бога всім іменні. Славимо Бога, прославляємо, і з любов'ю всі вітаємо, вітаємо. Щедрий вечір, святий вечір, і з любов'ю всі вітаємо. Щедрий вечір, святий вечір, і з любов'ю всі вітаємо.